З квітня доплати, а з травня індексація. Пенсіонери, які зараз отримують менше ніж 5 тисяч гривень, з 1 квітня мають отримати по додатковій тисячі гривень. До слова в Україні нараховують понад 11 мільйонів пенсіонерів. Із них, згідно з даними пенсійного фонду, 88% отримують менше 5 тисяч гривень. Тож держбюджету такі додаткові доплати обійдуться у понад 10 мільярдів гривень. Додамо, що президент України також сказав, що з першого травня цього року буде також проведено індексацію пенсій. А що стосується медиків, то з бюджету Львівщини їм на доплати виділять 20 мільйонів гривень. Кошти обіцяють перерахувати до кінця тижня. Отримують їх не лише лікарі, а й увесь медичний персонал закладів, які є на передовій з коронавірусом.